Всім привіт! Мене звати Хима Володимир, я інструктор тренажерного залу спорткомплексу «Старфіт». Хочу познайомити вас з клієнтом клубу, який тренується під моїм супроводом. Привіт, мене звати Роман. Моя ціль в залі було спрямоване. На даний момент мій результат – це мінус 14 кілограмів. Тому продовжуємо втрачати зайві кілограми і сьогодні покажемо вам фрагмент з нашого тренування.